Було задоволено позов частково позивачів Кононовича Михайла Адамовича, Кононовича Олександра Адамовича до Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Третій особи ректор і Міністерство освіти і науки про визнання незаконним та скасування наказу ректора про відрахування зі складу аспірантів рішень вчених рад та зобов'язати вчинити дії. Не погоджуючись з даним судовим рішенням, відповідач Східноєвропейський національний університет подав апеляційну скаргу, в якій покликаючись на порушення судом норм матеріального та процесуального права, невідповідності висновків суду встановленим обставинам справи, просив скасувати дане рішення як незаконне. Колективному університету було прийнято рішення про те, що порушені морально-етичні норми на підставі відеозапису, який знаходиться в мережі інтернет, який був пред'явлений в судове засідання. Обурення викликали саме оці висловлювання різнобічні. Вже не говорячи там про критику влади, багато хто критикує владу, і сама влада з однієї сторони є опозиція, і все, що вони критикують один одного. От, проте багато моментів зацепили тих людей, які до цього причетні. Зокрема, у нас і студентський рух дуже активно займається волонтерством. Багатьох студентів, батьки є учасниками АТО, які призвані. Багато студентів самі є учасниками АТО безпосередніми. Не одні жертви в нас є, це відомо в університету, в університеті із числа студентів, із батьків студентів. І тому університет просто не міг ні з якої сторони залишитися осторонь цієї обставини. Щодо посилання, що обурення викликало саме виступи чи оціночні судження, чи належності до політичних переконань, то, як ми знаємо, згідно чинного законодавства, це не може бути підставою для порушення якихось норм законодавства чи моральних норм. Звичайно, їхню позицію хтось може не погоджувати. У суспільстві дуже багато є думок різних політичних поглядів. Однак, знову ж таки, законодавством не жодним чином не визначено, жодним статутом навчального закладу не визначено, що за політичне переконання особа може бути відрахована від навчального закладу. Також було подано запити до Служби безпеки України для того, щоб вони дали якби оцінку цим діям. Ще перед тим, як ми починали, якби ну, виясняли, ця ситуація, коли склалася, зробився такий запит. Проте до цього часу, ще з 2014 року, ніякої відповіді не щодо спростування, ні щодо підтвердження від цих органів не поступило. Є в матеріалах справи, що ні Кононович Олександр, ні його брат не притягувалися і не вносилися жодні відомості в ЄРДР щодо їх правопорушення законодавства. Суд скрупульозно вивчав цей диск, їх виступ. І от такі от, не фрази, а виступи саме. От один із них такий. Я заявляю, це не війна, це бойня, не може йти війна влади з усім народом. От як ви вважаєте в даному випадку? Морально-етичний студент, аспірант, який навчається в державному закладі, отримує державну допомогу у зв'язку з навчанням і от робить таке, веде, поїхав до осіб, які, ну, скажімо, на території, які проводять саме військові дії проти держави Україна, і от робить таку заяву. Ну, як мінімум, ніде не передбачено, що так не можна говорити, чи таку думку мати. Якби від сторона відповідача подала висновки якихось спеціалістів чи експертизи, мав було б легше спілкуватися і вам, і нам у судовому засіданні, і в суді, тим більше в суді першої інстанції. А оскільки таких висновків немає, ми повинні з'ясувати, тому що йде спір саме, і має суд дати оцінку, чи були в даному випадку порушені морально-етичні норми, чи не були порушені. Тому ми повинні з'ясувати от цей виступ, який і явився фактично підставою для звільнення Кононовичів відрахуванням з аспірантів. Вирішили апеляційну скаргу відповідача Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки задовольнити.